наприклад, коли шиємось ці квадратики, ну їх можна, може, і краще затягувати, але теж не перетягувати. Якось, наприклад, в цьому випадку вийшла така величенька діра, і ось тут. Тобто це треба брати до вас. А разом з тим, от в середньому ярусі вони, ну, явно візуально менші. Або ось, ну, тут, зрозуміло, поруч з закріпкою, то вони можуть бути такі вузенькі. От, але на загал виходить, що чітка структура геометрична цього зразка, от з трикутників чи пірамідок, які по черзі то вершина вгору, то вниз, і між ними йдуть ще діагональні ряди маленьких окремих квадратиків по три, які творять потім ось цю структуру безконечника разом із трикутниками.